Магазина розетка, в якому замовляли електрочайник. Розпаковуємо його. Чайник KR7102. В коробці цій знаходиться інструкція з експлуатації електрочайника KR7102. Також знаходиться гарантійний талон від магазину розетка. Гарантійне обслуговування з датою видачі. Тепер дивимося, що ж знаходиться всередині коробки. О, який чудовий знаходиться тут чайник. В цій коробці знаходиться також обладнання для підключення всередині чайник відкриваємо, знаходиться пластмасова поверхня та диск, який буде нагрівати воду. Ставимо чайник на нагрівач основу і закриваємо. З магазину розетка товар дійшов за 1-2 дні. Все цілості, збережене. Думаємо, що буде добре використовуватися в експлуатації.